За минулу добу піротехнічними розрахунками ДСНС проведено обстеження біля 4 гектарів території в Харківському, Ізюмському, Куп'янському, Богодухівському та Чугуївському районах області, а також 6 кілометрів ліній електропередач. Саперами виявлено та знешкоджено 155 одиниць ворожих мін, вибухівок та боєприпасів. До робіт залучалося 19 піротехнічних розрахунків ДСНС у складі 94 саперів та 38 одиниць техніки.